Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. Сьогодні о 19-й годині у Великій Березовиці відбудеться панахида за 4-річним хлопчиком, якого вчора о 21-й годині знайшли мертвим у річці Гріздечна біля села Смиківці Тернопільського району, повідомив батько хлопчика Анатолій Тригук. Це річка Гніздечна. Поряд знаходяться дачні кооперативи «Веселка» та «Казка». За словами місцевого мешканця Ярослава Гнатюка, саме у цьому місці вчора о 9-й годині знайшли 4-річного хлопчика. 20 членів кооперативу долучились до пошуків хлопчика. Серед них Ярослав Гнатюк. Знайшли його от напротив тієї в ріці біля того дому. Значить, це приблизно він десь під водою проплив. Ну, метрів 250. Бо батько, каже, закривав курей, а він малий десь там біля нього бів. І каже, що десь пішов до сусідів, чи куди. Приїхали всі і міліція, МЧСники, і ми так розбили по кварталах, по вулицях, і почали проходити біля річки. От, і люди ходили, то вже темно, з фонариками. 9:50 десь там витягнули його, прибігли всі туди, і там йому робили реанімацію. Десь минут 30-40, ну нічого не помогло. Це будинок батьків хлопчика. Надавати коментарів вони відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Нагадаю, коли медики приїхали на виклик, 4-річний хлопчик, який зник вчора о 19-й годині на території садового товариства «Пролісок», що біля Смиківців Тернопільського району, був мертвим. Про це телефоном повідомив лікар, який перебував на місці, Володимир Тройняк. За його словами, лікарі зробили кардіографію, яка підтвердила смерть дитини. Також додав, що в хлопчика діагностували переохолодження. 10 хвилин реанімацію дитині робили рятувальники і 30 хвилин – працівники швидкої допомоги. До пошуків хлопчика залучали 32 рятувальників. 35 працівників поліції, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За цією справою відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. До 11 березня Держекоінспекція продовжила товариство «Біобластер» термін ліквідації звалища тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Про це сьогодні повідомив начальник Держекоінспекції в області Едуард Ференц. До нас листом звернулося товариство «Біобластер» з проханням про перенесення терміну виконання припису щодо ліквідації забруднення земельної ділянки і недопущення спалення відходів у зв'язку з тим, що вони не встигають в даний період зробити такі види робіт. Термін виконання припису ми їм продовжили, фактично сьогодні четверте, ще на тиждень часу до 11 березня. Тобто 11 березня вже починається робочий тиждень, ми вже з понеділка можемо їхати і перевіряти виконання цього припису. І притягнути у випадку, якщо вони не зроблять, до адміністративної відповідальності. На даний час нами вже зроблено нашу лабораторію. Аналізи проб ґрунтів, ті, що ми відбирали раніше, виявили перевищення по 4 забруднюючих речовинах. Маємо зараз грошову оцінку від Держгеокадастру. Порахуємо збитки, орієнтовна сума збитків за забруднення 400 метрів квадратних, десь ще буде біля 5 тисяч гривень. Ми вже передали справу про заборону діяльності того «Біобластер», подали справу до Тернопільського окружного адміністративного суду. На даний час поки що ще засідання судове не відбувалося. Наші кореспонденти сьогодні о 14-й годині побували на звалищі і перевірили, чи вивозять тваринні відходи. Це звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. На час перебування знімальної групи відходи не вивозили. На звалищі нікого не було. Є залишки згарища. «Біобластер» Василя Воробця рештки тваринних відходів почали вивозити 25 лютого. Селищний голова Великої Березовиці Ілля Костюк, який був на місці події у 8-й годині, не на камеру розповів, що сьогодні залишки тварин не вивозили. До цього з 25 лютого він тричі приїжджав на місце звалища. Каже, бачив, як вантажівки вивозили відходи.
12 лютого, за словами начальника Держекоінспекції Едуарда Ференца, в екоінспекції зобов'язали товариство «Біобластер» ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця до 1 березня. 14 лютого у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» мало ліквідувати звалище тваринних відходів до 4 березня. Також тоді на директора товариства наклали штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталя Грицько. 19 лютого товариство «Біобластер» мало укласти договір з Шепетівською філією «Укрватсанзаводу» про переробку тваринних залишків. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, договір уклали з Хмельницькою філією «Укрватсанзаводу». За заявою травмованої парафіянки храму села Гніздичного, поліція відкрила кримінальне провадження, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, жінка звернулася до поліції 3 березня і повідомила, що її побили під час конфлікту у сільському храмі. Того ж дня до чергової частини Збаразького відділення поліції надійшло повідомлення від медика Тернопільської університетської лікарні про те, що для дання допомоги звернулась 44-річна жителька села Гніздичне. У неї був забій м'яких тканин кута нижньої щелепи. Медик повідомив правоохоронцям, що, за словами травмованої, тілесні ушкодження їй наніс тернополянин 1993 року народження під час словесного конфлікту поблизу храму у селі Гніздичне, розповів Сергій Крета. Ми намагаємося зв'язатися із травмованою. Як розповів нам очевидець події, керівник Тернопільського обласного осередку правого сектора Назар Сарабун, вчора у селі Гніздичне Збаразького району після богослужіння, яке розпочалось у 10-й годині, у храмі стався конфлікт між парафіянами Православної церкви України та Російської церкви. Це фото і відео, зроблені після вчорашнього богослужіння. Парафіяни Російської церкви, каже Назар Сарабун, намагалися захопити храм після того, як служба Божа завершилася. І священик Православної церкви України мав зачинити церкву. Частина парафіян Московського патріархату прийшли в храмі, молилися зі всіма, і причому в кінці вже відмовилися виходити з храму. Тобто вони залишилися там чекати. Люди попросили їх на чолі з священником, просили їх вийти для того, щоб закрити храм. Вони відповідно сказали, що ні, тому що це церква. Ну, як завжди, закиди. І там далі пішло і про Росію, і про те, що ми без Росії там ніде не були, і так далі. Тобто стандартні їхні такі репліки. А ззовні священник ще з якимось, тобто додатково людьми, і там я бачу. Ну, і знову ж таки з своїм сином, я вже так зрозумів, що це його син. А вони пробували просто забігти в церкву через парафіян Української православної церкви, які, в принципі, дуже гарно згуртувалися і стали перед входом і не пускали їх. За словами Назара Сарабуна, він разом з іншими членами правого сектора прибув на богослужіння на запрошення парафіян Православної церкви України. Коли стався конфлікт, представники правого сектора намагалися заспокоїти людей. Парафіянка Православної церкви України була травмована під час цього конфлікту, каже Назар Сарабун. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор каже, відправляли богослужіння у храмі Гніздичного. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор каже, відправляли богослужіння у храмі Гніздичного. Відправляти це богослужіння у храмі має право священник, якому це доручила громада Православної церкви України. Про це він розповів нам телефоном, бо повідомив, що немає можливості зустрітися і дати коментар на камеру. Коли ця громада офіційно зареєструється як громада Російської Православної церкви в Україні, буде мати відповідну документацію, вона може звертатися чи до громади парафії села Гніздич про те, щоб домовлятися про почерговість. Ми поспілкувалися з попереднім настоятелем храму села Гніздичне Стефаном Баланом. Він розповів нам про вчорашню подію. Вчора, 3 березня, в чергові відбулося грубе порушення прав людини. Знову відбулося побиття людей, віруючих прихожан громади Української православної церкви. Знову було зірвано богослужіння і знову порушені домовленості, але завершилося тим, що просто людей брутально били, викидали і священик їхній Іван Лесик, і прихожани новоутворені громади ПЦУ. Там всередині була і поліція, і представники правого сектору там.
Від 18 січня, за словами отця Стефана Балана, парафіяни двох конфесій у селі Гніздичне домовились про почергове богослужіння. Речник Нацполіції Сергій Крета підтвердив той факт, що 3 лютого через неузгодження часу проведення богослужінь між конфесіями виник конфлікт. Голова Тернопільського обласного осередку громадської організації «Правий сектор» Назар Сарабун повідомив, що членів цієї організації 3 лютого у Гнізничному не було. Це всі новини на цю пору. Більше я розповім о 19-й годині. Також наші випуски новин ви можете переглянути на Facebook-сторінці, а також на сторінці у YouTube. На все добре!